7 лютого, субота. Друзі, у мене сьогодні коротка прогулянка. Я вас із собою запрошую піти погуляти. І ви знаєте, їхала щойно в метро і думаю, як класно, що я змогла приїхати. Не було тривоги, все було тихо. І я приїхала. Клас. Оце клас. Ну все, пішли гуляти зі мною. Буде цікаво. Друзі, завжди підгадую так, щоб не було людей. Мені навіть хтось написав, а що в метро ніхто не їздить. Друзі, я оці всі потоки людські пропускаю і шукаю хвилинку, щоб нікого не було. Тоді я знімаю. Зрозуміли? Тобто в метро повно людей, сьогодні субота, але мені вдалося схопити мить безлюдно. Тому показую себе отак вам, як я їду на ескалаторі. Вийшли і йдемо на вулицю. Ми на вулиці, що я хочу сказати, мокрий сніг. Хоча зранку передавали -6. Куди ми підемо? Зараз зайдемо в Володимирський собор, а потім підемо в парк Шевченка. Хочу подивитися, юрта стоїть на місці чи ні. А це вийшла з метро, думаю, як тут? Тут же ж повинно все розчищено бути. Центр міста. Так воно і є, бачите? Чистять. Он все розчищено. Зараз будемо йти по гладкому з вами. Можна, я думаю. Ось наш парк. Ми тут завжди з вами знімаємо, гуляємо. Он Володимирський собор, уже бачите його. Так. І снігочистка поїхала далі, сніг чистить. Я, в принципі, розуміла, що я йду в центр і тут буде розчищено, так що мені поки що комфортно йти. А ось вхід. Тут невеличка кав'ярня. Тут є млинці, бачите, з обох боків кав'яренька. І вхід в ботанічний сад Фоміна. Тут ми теж з вами гуляли. Ну зараз у нас інші плани. Ми сюди не підемо, друзі. А підемо ми ось сюди. Перейдемо дорогу зараз і опинимось у Володимирському соборі. Тут під ногами у мене вишиваночка, але її не видно. Її замів сніжок. А так, тут вишиваночка. Подивимось. Ось Володимирський собор. Красавчик. Як вам погодка, друзі? -6 в Києві зараз. Падає сніжок, він такий лагідний, ніжний. На вулиці абсолютно не холодно, просто сніжок падає. Ось підходимо. І знову, друзі, поховання, відспівування. Тоді зараз підемо до юрти, а потім повернемося сюди. Тому що, ми вже з вами були на похованні, на відспівуванні. Хоча можна зайти, щоб потім уже спокійно далі гуляти. Вон туди зайдемо, в бокові двері зараз. Друзі, я дивлюсь, що через ці бокові двері люди виходять, заходять, виходять. Я не піду. Бачите, центральні ворота зачинено. Не хочу зараз іти. Церемонію відспівування я вам показувала. Це не новинка для моїх глядачів. Ні, підемо погуляємо далі, а потім зайдемо в собор. Тому що він завжди вартий уваги, друзі. Це краса.
Так буває, друзі. Це блогерська робота, звичайна блогерська робота. Наплануєш одне, а отримуєш зовсім інше. Ну, зараз ми підемо погуляємо з вами, а потім все-таки повернемося на цю локацію. Хочеться мені. Будинок вчителя, філологічний факультет Київського університету імені Шевченка. Червоний корпус там далі починається. А он там стоїть юрта. От туди ми зараз і підемо, перевіримо, що там. Парк Шевченка, друзі, підемо. Ми вже підходимо до юрти. Друзі, а тут квест. Оце лід, притрушений снігом. Тут дуже треба обережно йти. І он стоять двірники, я не знаю, яку вони місію виконують. Але тут дуже небезпечно йти, дуже. Ну що, пішли потихеньку. Зустрінемось уже біля юрти. А також є от такі стежки в парку. Сніжні стежки. Ну, а нам же треба туди. Ось. Так що будемо зараз іти. Люди ходять. Хто жваво, хто більш обережно. Але, да, небезпека залишається. Під ногами лід, друзі. А вони чистять, ура! Вони чистять. Я вирішила йти боковою стежиною, вже розчищеною. Ось, жінки працюють. Я йду, зараз підійду до кафешечки, а потім піду в юрту. Знаєте, що я побачила? Що туди заходять люди. Так що ми з вами теж підемо на розвідку, що там. Ось ця кафешечка. Ось парк Шевченка. І там юрта. Пам'ятник Шевченка стоїть в щитах. Тиша, благодать, нікого нема. Субота, люди не виходять на прогулянки. Чому, не зрозуміло. А ось тітка Клара у такому вагончику. Трамвайний буфет. Номер 6. Як гарно, тихо. Сніжок мете. І ми вже впритул підходимо до юрти. Друзі, ближче показую україно-казахський проєкт «Юрта незламності». Години роботи з 9 до 20. Тут тепло, тут є інтернет, зарядка гаджетів, гарячі напої, дитячий куток навіть є. І знайомство з культурою Казахстану. За підтримки народного депутата Сергія Нагорняка. А також казахського бізнесу та казахських волонтерів. Люди заходять в цю юрту, значить все там так, як і написано. Друзі, ви пам'ятаєте моє відео, яке я випускала в 23-му році? На цьому відео у мене 95 тисяч переглядів. Тоді казахська юрта в Києві була феноменом. Це було явище, ну, знаєте, такого із розряду вау-вау. А тепер кияни ж звикли вже, що у нас казахська юрта. Давайте зайдемо, подивимось, що там на цей раз. Знайомі двері. Заходимо. Закриваємо. Ось так. О, і відразу тепло. Минулий раз тут не було телевізора.
Друзі, тут не те, що тепло, тут дуже-дуже жарко. Тут можна залишити слова подяки. Тут дуже жарко, друзі. І тут є куточок для дітей. Ось дітки сідають і малюють. Приходьте, тут справді дуже затишно, жарко, приємно. І от коли я зайшла, мені відразу запропонували чай. Давайте подивимось. Таке, не дай Бог, що тут вже прилетить, то страшно. Мені запропонували гарячий чай, і я не відмовляюся від цієї пропозиції. І хочу вам трішки розказати, що тут буває технічна перерва, коли працівники виходять, буквально 15 хвилин. Так що, якщо ви прийдете і не попадете, чекайте, це технічна перерва. І ще хочу вам розказати, що під час повітряних тривог юрта, в принципі, може працювати, але працівники попереджають всіх бажаючих залишитися в юрті, що за вас відповідальності не несуть. Тобто ви можете тут залишатися на свій розсуд. Так, а мені вже... Що? Без цукру, будь ласка. Ви мені зелений чи чорний? Це казахський чай. Казахський? О, казахський. Ось такий казахський чай, бачите, тут на казахській мові. Бачите, тут казахською мовою написано на коробочці. Цукерки теж, мабуть, з цієї коробочки. Можна скуштувати цукерку? Так. Дякую вам. Будь ласка. І мені запропонували ось такий чай. Бачите, який колір приємний. Зараз будемо куштувати. Так, друзі, давайте покуштуємо таку цукерочку. Візьмемо її і спробуємо. Тепер на камеру. Смачно. Угу. Саме перше в нього йде допомога хлопцям військових. Сам особисто возить на війну хлопцям допомогу.
Друзі, я присіла вся червона, тому що тут дуже жарко. А у мене ж ще гарячий чай. Зараз спробуємо. Смачно. Я сиджу. А де ж підзарядити телефон? Ось дивіться. Оце жовті, оце розетки. Бачите, яке вже сучасне обладнання. Так що приходьте грітися. Люди потихеньку приходять. Скільки людей бажаючих, бачите? Так що я тут не одна. Тут екскурсія, я так зрозуміла. На початку 20-х чисел березня. Це екскурсія, друзі. Це свято. Дякуємо вам за гостинність. Виходимо з юрти. Ух, клас. Друзі, там так жарко. Мабуть, 30+. І тому я така червона. Але, бачите, гостинність яка. І чаєм мене напоїли, і цукерку мені казахську дали з'їсти. Мене почастували, пригріли, показали, де зарядочка. Але в мене якраз пауербанк свій, тому я цією зарядкою не скористалася. Але знаєте, що можна скористатися. Пішли трішки зараз пройдемося парком, а потім зайдемо все-таки у Володимирський собор. Мене, знаєте, що зацікавило? Зацікавила група екскурсійна. Значить, група така. Ви ж, знаєте, по обличчях теж можна зосередитися і сказати, звідки людина, так? Я бачила, що, в принципі, в тій групі були іноземці. І коли оця гід заговорила англійською мовою, я таки все зрозуміла. Тобто частина україномовних, частина англомовних туристів. І вони поїхали ще на автобусі дивитися місця в центрі Києва. Так що, друзі, виявляється, таке буває. Пам'ятаєте, як в Гулівері колись я знімала китайських туристів, а може просто люди працюють і живуть тут, китайців, які розмовляли китайською мовою. Так само, як я знімала вам перед Різдвом Контрактову площу і Різдвяний ярмарок на Контрактовій. І так ми дивилися з вами і бачили, що іноземці, гуляють іноземці, так. Тому це не дивно, що під час війни іноземці знаходяться в Києві. Друзі, як я задоволена, що я вийшла на цю прогулянку. Ви знаєте, такі прогулянки Києвом, вони мене заряджають енергією, оптимізмом, жагою до життя. Вони мене заряджають, знаєте, таким прощенням. Тому що ви пам'ятаєте минуле моє відео і розумієте, про що я говорю. Це просто неймовірно, коли ти єднаєшся в душі з своїм містом. А ми з вами гуляємо далі. Ми ще зараз зайдемо з вами у собор. Все-таки зайдемо і помилуємося розписами в Володимирському соборі. Ну, а я то йду з метою. І ви знаєте, що то за мета.
Друзі, гроб з тілом щойно занесли у цей чорний катафалк. Двері зачиняють, родичі виходять, відспівування завершено. А це значить, що ми з вами зараз зайдемо у собор без усіляких перешкод. Ну як не познімати цю красу отак ближче, друзі? Дивіться, як гарно. Заходимо через бокові двері, бо ті ще закриті. Заходимо. Тут є свічки різні, вони воскові. А от ці свічки, 170. оті скільки? Оце з Єрусалима. 220? Угу. Ви бачите, вони різні. Свічки тут. І 150, і 220 з Єрусалима. Тільки ці, так? Да? Угу. Оце І- 170. 170 червоні, так? Да? І червоні, і такі жовті. І жовті, дякую. Ага. Друзі, ми з вами вийшли з собору. І я дізналася для себе, мені було цікаво, скільки коштує таїнство відспівування. 3000 гривень коштує відспівування в цьому соборі. От. А виїзд священника на кладовище коштує 200 гривень всього-навсього. Тобто ви телефонуєте в собор, домовляєтесь і буде вам результат. Ну, як вам сьогоднішня наша прогулянка? Вона чудова, правда?
Мабуть, саме тут і будемо прощатися з вами. Бажаю вам здоров'я міцного, оптимізму, наснаги. Будьте щасливі, наскільки це можливо. І ходіть здорові. Все, па-па. До зустрічі в мене на каналі.